Набридло зливати кубки, дивишся на свій профіль і хочеться плакати від кількості 20-х рангів? Сьогодні ми це виправляємо. Я зібрав для вас справжній чит-лист персонажів, на яких зараз підняти максимальний ранг легше, ніж вибити гаджет з безкоштовної скриньки. Тут і нові імби, і старі добрі майстри анігіляції. Розбираємо по фактах, хто, як і чому саме зараз. Погнали, з тебе лайк, підписка. Відкриває наш парад Наджія. Пацани, серйозно, я її ще навіть не отримав, але вже бачу, що вона робить у катках. Це просто законний чит. Хто вже забрав її? Хлопці, камон, чого ви чекаєте? Це ж халявний 30-й ранг, поки її не порізали. Вона зараз контрить абсолютно все, навіть Сіріуса, хваленого, який прийшов підкорювати мету. Я дійсно говорю, що це найсильніший боєць зараз. Наджія – це просто імба. Тому апнути на неї другий чи навіть третій прайм точно не буде складним. До речі, про Сіріуса. Це наш номер 2. Новий перс – це завжди квиток у вищу лігу. Поки всі тільки вчаться проти нього грати, ви маєте просто залітати і виносити кабіни. Він потужний, він швидкий і він ваш найкращий друг для апу прямо зараз. Да, гайду на нього не вийшло і не буде на нього гайду. Чому? Та тому, що тут максимально все і так, я думаю, зрозуміло. Говорити нічого. Я не знаю, якщо я навіть буду записувати якийсь на нього гайд, він буде дуже коротким. Відос дійсно, він не затягнеться, тому що там, я думаю, так все зрозуміло. Вам просто потрібна ульта, вам просто потрібні його клони. І більше все, більше нічого не потрібно. Ви можете сидіти спокійно в кустах, в тому ж самому ШД, і чекати, поки клони ваші винесуть абсолютно всіх на карті. Дійсно, говорити тут ні про що, тому переходимо до наступної пари персонажів. І далі у нас солодка парочка, це Кіт та Лілі. Якщо ви любите змушувати ворогів видаляти гру від лютії, обирайте кота. Дійсно, стрибнув, застанив, переміг. Максимально примітивно і максимально ефективно. Ця тактика на коту працює вже дуже багато років, і саме в ШД апати його може любий. Якщо у вас є дві руки, якщо у вас є нормальний телефон, який не лагає кожні 5 секунд, то кота ви апнете просто за час. Реально, за годину гри апнути максимально легко можна кота в тому же соло ШД, тому що нічого абсолютно не потрібно. Просто накопив ульту, стрибнув, застанив, добив. Стрибнув, застанив, добив. Все, більше нічого не потрібно, навіть вигадувати велосипед вам не потрібно буде. А що Лілі? Це ж королева стелсу. З її гаджетом на зникнення ви можете опинитися за спиною у ворога швидше, ніж він встигне сказати, та куди вона ділася. Якщо у вас є голова і мізки, то, в принципі, я думаю, ви розумієте, що зробити можна дуже легесенько за Лілі. Правильно, натиснути на гаджет, просто застанете себе просто піти в тінь, і перебратися до іншого куща. Потім, якщо на вас нападають в іншому кусті, зробити те ж саме, прожимаєте гаджет і під гаджетом переходите до іншого куста. І так можна всю карту ходити, всю катку тупо туди-сюди бігати під невидимістю, і ніхто в житті вас, як то кажуть, не винесе. Апнути на неї кубки максимально легко, а прайм там уже буде не за горами. Тому я думаю, тут і так все максимально ізі. В соло ШД ці двоє просто розривають лобі. Якщо хочете ізі ранги без зайвого поту і взагалі нічого не хочете робити, більше там грати якось, ви знаєте, що робити. Берете Лілію, берете Кіта і апаєте максимально легкі ранги. Тепер пройдемося по тих, хто стабільно тримає марку топових персонажів. Емс – це просто зона відчудження. Якщо вмієте тримати дистанцію і не любите рашити ворогів, то вороги будуть танути у вашому лаку для волосся швидше, ніж ваші дизлайки під відосом. Ладно, жартую. Краще поставте лайк все-таки. Ну і дійсно, робити особо-то нічого. Просто тримаєте дистанцію, просто прожимаєте атаку і під уроном Емс дуже легесенько виносите ворогів. Чесно, нічого сильно складного. Коли люди кажуть, що грати на неї складно, саме на Емс, то в мене питання, чому? Реально, чому складно? Наче все так зрозуміло. Далі у нас іде Спайк. Чесно, Спайк – це якийсь кактус-вбивця. Його квітка з гаджетом – це смерть для будь-якого танка, з переробкою саме. А з гіперзарядом він перетворюється на машину для фарму кубків. І прямо зараз саме Спайк є найсильнішим, одним із найсильніших взагалі бійців. Тому я думаю, тут і так все очевидно, апати його максимально легесенько. Ну і не забуваємо про Перл. Да, вона дійсно прикольна, вона небезпечна, і її печиво – це останнє, що побачать ваші вороги. Що треба робити? Все ізі. Накопичили тепло, випустили ульту, забрали стінку, зламали гаджетом, підпалили ворогів і все. Сидите в кущах далі. Максимально ізі. Забираєте свої плюс 8 чи плюс 10 кубків. Стабільно є курс долара.
Ну майже, да. Тож долар там упав, походу. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте, нічого паритись не потрібно. Максимально ізічні персонажі. Тому гонимо далі. А тепер трохи для тих, хто хоче відчути себе про-плеєром. Якщо не хочете реально сидіти в кущах і хочете прям нормальної геймплею, нормальної гри, то беріть Анджело. Так, він важкий, чи важка, я до сих пір не знаю, це парень чи дівка, хто там він. Треба звикнути до таймінгів, треба влучати, треба попадати. Але якщо ви навчитеся нормально за нього чи за неї, знову ж таки, стріляти, це буде досить ізічний для вас персонаж. Він ваншотає половину ростера гри з такої дистанції, що вороги навіть не розуміють, звідки прилетіло. А враховуючи те, що ви можете буквально сидіти на воді, то більшість персонажів навіть до вас не буде діставати. Ви можете реально стріляти з такої дистанції, до якої, в принципі, не кожен із персонажів може взагалі дотягнутися. Тому я думаю, що якщо ви навчитесь, зіграйте хоча б там 100-200 каток на Анджело, зрозумієте його механіку і максимально ізі його, звісно, апнете. Ну окей, можливо, не ізі, але апнете. Далі у нас буде Сту. Сту, тому що він максимально прикольний, да? Якщо у вас є рівні пальці, наприклад, і ви вмієте крутити ульти одним за одним, і ви дуже сильно круто вмієте от натискати прямо на сенсор, да? У вас там дуже величезна різкість, плюс не лагає пристрій, ну, телефон або планшет, то ви просто будете невловимі для ворога. Це дійсно той персонаж, який контрить більшість контактників просто за рахунок своєї мобільності. І завдяки ульті, звісно, ви можете і туди, і сюди, і там бути. Ну, максимально теж легкий персонаж, якщо у вас з руками і з реакцією взагалі все, звісно, нормально. Ну і, звісно, Корделіус, тому що відправити ворога в грибне царство завдяки ульті, щоб він там посидів і подумав над своєю поведінкою, це вже просто безцінно. Він ідеально підходить для контролю карти і виключення найсильніших гравців команди суперника. Особливо це працює в тому ж хокеї або, наприклад, в броуболі, де ви буквально можете залишити команду ворога в меншості, забрати одного із найсильнішого персонажа в собі в грибне царство, як то кажуть, да, і потім вже проти двох ваші тімейти будуть ізічно забивати голи. Ну і на десерт, найкращий, взагалі, як на мене, найізічний персонаж, якого я фактично апнув саме на другий прайм, це Мавпа Міко. Це персонаж для тих, хто любить хаос. Ну, реально, просто стрибок, удар, ульта, більше нічого не потрібно. Ви буквально будете невразливі. Поки ви в повітрі, вас ніхто взагалі не зачепить. Міко – це нічний жах для будь-якого стрілка або метальника. Навчилися розраховувати таймінг приземлення і вітаю, ваш максимальний ранг уже в кишені. А там уже буде і, звісно, другий або третій прайм точно не за горами. Головне не загратися і не стрибнути нечайно в дим, тому що таке буває, да. Хоча це ж Міко, я думаю, йому можна все, тому що перезарядка в нього не така уж і повільна. Тобто реально є швидка перезарядка, якщо ви навіть стрибнете туди, куди стрибати не потрібно було дуже в дим, да, то я думаю, що можна встигнути повернутися назад. І реально, ну максимально теж легесенький персонаж для підняття прайму. Все, більше нічого не потрібно, ви можете взагалі навіть не заходити більше в Бравл і не грати, просто сидіти, стрибати і на цьому, як то кажуть, геймплей закінчується. Отже, ось так, да. Ростер перед вами, хлопці та дівчата, як то кажуть. Обирайте того, хто вам ближче до душі, і газуйте в катку. Пам'ятайте, що мета змінюється. Да, ви можете подивитися оцей ролик, я там розповідав про тих персонажів, які зараз дуже круто граються на різних режимах, і взагалі топ-10 найсильніших бравлерів 48-го сезону Бравл Паса. Подивіться. От, але прямі руки це будуть назавжди. Тому якщо у вас реально прямі руки, ви вмієте плюс-мінус грати хоча б там на 1000 плюс, то я думаю, що апнути кожного із цих персонажів для вас буде дуже легким заняттям. Напишіть у коментарях, кого з цього списку ви вже апнули на 30-й чи навіть 35-й ранг, це другий і третій прайм, буде цікаво почитати. Ну а кого вважаєте справжньою імбою, яку я забув згадати? Буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори. Побачимось на арені Бравла дуже скоро. Ну і підпишіться на мій телеграм-канал, там всякі постики буду також постити. Ну і гайди по персонажам, тому переходіть туди. Удачі в апі! І все, пока!